Так. Ці злочинці несли закони по моралі. Скільки патріотів сьогодні сидить? Достатньо. Я думаю, варто вже ламати ці стереотипи, варто приходити, варто робити український суд публічним. Тих всіх маріонеток, які залучали на Луганщині, люди, публічники Єфремова, для того, щоб вони стріляли в своїх громадян. Слава Україні! Слава! Хлопці, ну я не вмію говорити. Ну я був на Луганщині ще спочатку. Люди там, чесно кажучи, дуже спочатку були дуже зомбіровані. Реванш не пройде! Реванш не пройде! Реванш не пройде! Моє народ України! Якщо ви не здатні прийняти рішення іменем України, то ми вам нагадаємо про те, що ви повинні це робити. І нагадаємо різними способами. Уважаємо бойці Нацгвардії! Слава Україні! Героям слава! Друзья, такого, как сегодня, быть не должно, я так считаю. Почему мы должны ехать за 500 километров из Днепропетровска, тратить время, которое мы можем потратить на то, что мы должны тратить, чтобы стоять здесь и кричать бойцам Нацгвардии «Слава Украине!» Уточните мне, пожалуйста. У нас есть два тільки шляхи. Або гнида піде за грати, або вона поїде з нами. Мені більше нема чого додати. Слава Україні! Героям слава! Ми йому другу позвонили з роботи, і він приїхав. Вибачте, будь ласка, тут зайняте місце для одразу. Не ломіться! Тому що воно зайнято. Коли буде почнеться засідання, ви будете допущені до залу судового засідання. Я внимательно прочитав. Я ночь, у мене була в камері можливість така. Я це всі матеріали прочитав, я це матеріал прочитав. І вполне офіційно вам, уважаемый суд, я говорю, що в цих бумажках нет ні одного факту, который говорил о том, что я совершил преступление. Ни одного. Здесь дело не в Ефремове, уважаемые прокуроры. Здесь дело в каждом человеке, который присутствует в этом зале, который находится за пределами этого зала. Потому что, пойдя по этому пути, можно открыть ящик Пандоры и никогда уже не остановиться. До затримання Олександра Ефремова и до вручения ему повідомлення про підозру ми намагались його викликати шляхом вручення повістки за тією адресою, яку він повідомляє у всіх документах, в тому числі у допиті, який був здійснений після його затримання. Нами було здійснено виїзд за вказаною адресою, допитано консьєржа будинку, який повідомив, що Єфремов не значиться як мешканець цього будинку і що він там не проживає. Ми вважаємо, що такі дії Єфремова, вони спрямовані на те, щоб ухилятися від органу до судового розслідування. Комендант задоволений до сукладного підрозділу Єфремова Олександра Сергійовича, 29.08.1954 року, на розвитку повізок до Єфремова Дебарку, 28.09.2016 року, до 7 годин 23.03 рівень включно. Він виключно, він зараз є затриманим, обрано запобіжний захід. Жодної слідчі дії в рамках цього кримінального провадження ще не відбувалося. А які докази будуть надані, зараз ще невідомо. Зараз суд вирішив тільки те, що, на його думку, достатньо доказів, достатньо для того, щоб взяти під варту. Суд не розглядав справу по суті. Він вирішував виключно це питання. Питання можливості тримання під вартою. Суд вирішив, що це можливо.